Vamos ali. Сегодняшнего дня, с самого утра, мы разобрали наш, сняли шатер, разобрали металлический каркас, завезли оборудование для фонтана, вот сегодня оно должно установиться, помыться, почиститься. Сегодня-завтра будут тестовые запуски, будем пробовать его. Ну а дальше с 1 числа должен работать по графику уже у нас фонтан. Ми сподіваємося, що все це закінчиться. Якраз на початку липня наші містяни побачать повній красі наші квітники. На всіх квітниках зори різні і асортимент квітів також різний. А оці саме два квітники близько 4-4,5 тисячі квітів. Зараз ми прямо з тобою. Ми